Мої вітання в ефірі новини на Ukrainian Media Network, студія Катерина Супрун і Назар Задирій. І одразу до новин з фронту. Минулої доби окупанти 13 разів зривали тишу, стріляли по всій лінії фронту. Були також зафіксовані проліти безпілотних літальних апаратів типу «Орлан». Також в районі Південного ворог здійснив мінування території мінами ПОМ-2. Станом на 7 ранку 29 липня, тобто сьогодні, порушень режиму припинення вогню поки не зафіксовано. Ну, і бойових втрат треба повідомити, що немає серед українських військових. Але є в українській політиці втрати. Втрати. Втрати є в українській є політиці. Є втрати в партії «Голос». Да. Уже три. Ну, як мінімум, це ті, що ми побачили. Да. Я думаю, що насправді їх більше. Ну, зокрема, Ольга Стефанишина написала заяву про вихід з партії. Оригінально написала. А на туалетному папері, так? Да, да. А я все роздивлялася, думала, що може такі на серветці, але ні. Тут треба. Ольга Стефанішина, зацитуємо. Так. Більшість визначних угод заключаються на серветках, а така хіба на туалетному папері. Прошу виключити мене з членів політичної партії «Голос». Більшість народних депутатів не братимуть участь у з'їзді партії «Голос», який відбудеться сьогодні, та залишають партію. Написала нардепка з «Голосу», на своїй сторінці у Фейсбук опублікувала заяву. Також відомо, що Устінова і Юрчишин вийшли з партії, написали заяву про вихід із партії. Я думаю, що до обіду ми ще побачимо нацять заяв. Ну, ще має відбутися ж цей з'їзд, я так розумію, це перед з'їздом все відбувається. З'їзд, будемо слідкувати, що там на тому з'їзді, до речі, відбувається. Устінова і Юрчишин у Фейсбуці також виклали свої заяви, вони аналогічні, і звучать вони в тому ключі, що Кіра Рудик узурпувала владу в партії, і через те вони виходять. Ну, тут не така трохи заява, ну, менше з тим. Ну, так, але вони всі в одному ключі, і, власне, я думаю, що сьогодні там ще побачимо. До вечора ми побачимо повний список тих депутатів, які написали заяву на вихід з партії. Ну, ще можна чекати, як мінімум, ще 7-8 депутатів. Я просто єдине, що хочу додати, що вони підкреслюють, що цей з'їзд, який відбувається сьогодні, він не за регламентом партійним відбувається, і там немає всього необхідного представництва депутатів. Це за заявою тих депутатів, які написали заяву про вихід із партії. Так, так, слідкуємо далі. За цим. Арахамія, могли б шантажувати світ, каже Давид Арахамія, коментуючи відмову від ядерної зброї. Я просто згадав, знаєш, згадали, як дівками були, розумієш? Клас. Давай цитуй. Цитую. У Кравчука, мені здається, фатальна помилка позбутися ядерної зброї після підписання нічого не значущого меморандуму. Йдеться про Будапештський меморандум. У принципі, ми сьогодні всі успадковуємо цю велику помилку. Всіма іншими помилками всіх інших президентів можна просто знехтувати. Якби ми були ядерною державою, з нами б усі розмовляли б по-іншому, домовлялися б по-іншому. Якщо навіть на це йти, то йти треба було зовсім по-іншому. Ми могли б шантажувати весь світ, і нам би давали гроші на обслуговування, як зараз це відбувається в багатьох інших країнах, заявив Лідер. На обслуговування чого? Мені обслуговування просто цікаво. Обслуговування що, нас кого? Обслуговування кого? Треба нагадати, про Будапештський меморандум сказано дуже багато. Насправді, неодноразово в наших ефірах ми про це говорили. Олександр Мартиненко, головний редактор «Інтерфакс Україна», директор, здається, навіть, да? Він інформаційної агенції. Генеральний директор так, агентства «Інтерфакс Україна», який часто буває у нас на редколегії. Одного разу ми підіймали тему Будапештського меморандуму. Він був пресекретарем на той момент і був присутній під час підписання. Це добре. Що? Цитуємо. Це тоді було 5 питань про Будапештський меморандум, 5 питань Зеленського. Власне, ну, та не важливо, коли це було, важливо, що він про це розповідав. Так. Та. Зацитуємо. Як людина, яка перебувала у Будапешті в той день 5 грудня 94 року, коли підписувався меморандум і практично стояла за дверима, коли вже остаточно вирішувалося, що і як, то я скажу таку річ.
Перше, в цьому меморандумі нема слова «гарантії», як би там не казали. Це була дискусія досить серйозна. Україна вимагала, щоб там було слово англійською «guarantee» – «гарантії». Там є термін «assurances» – найближчий переклад – «запевнення». Запевнення ми отримали. У кінці на якомусь етапі нам сказали, що якщо ви не погодитесь, взагалі нічого не отримаєте. А так хоч щось. І, звичайно, це ніякий не державно-правовий документ. 100 раз про це сказано, наголосив Олександр Мартиненко в редколегії. Тоді такий виходить меморандум, як та заява, яку написала Стефанишина. Да. Тут з приводу того, що всі б нас обслуговували, так от місія МВФ у вересні відвідає Україну, дають гроші і обслуговують, знаєш. Трошки дають, але ж треба реформи робити. Да, так би не треба, б сказав, у мене ядерна зброя, давай гроші, всі дають зразу, а тепер треба реформи робити. Розумієш, яка проблема в Арахамі виникла. Значить, дуже конструктивна телефонна розмова з президентом України Володимиром Зеленським щодо успішного економічного прогресу України в рамках програми МВФ. З нетерпінням чекаю на продовження нашої продуктивної співпраці під час місії у вересні, написала у Твіттер директорка Міжнародного валютного фонду Кристаліна Георгієва. Президент також на сайті Офісу Президента також є повідомлення про цю телефонну розмову. Транш у 2,1 мільярда доларів, який ми одержали, допоміг нам підтримати людей, малий і середній бізнес, нашу медичну галузь у період декількох локдаунів, передає слова президента прес-служба Офісу. Тож сторони обговорили прогрес у виконанні поточної програми МВФ. Забити не вийшло на МВФ. А саме виконання Україною основних структурних маяків, що були визначені нею. Зокрема, йдеться про два ключові законопроекти, які мають на меті посилення корпоративного управління в банках, а також закони про Вищу раду правосуддя, Вищу кваліфікаційну комісію суддів тощо. Проголосували? Проголосували. Президент наголосив. Угу. Позиція України залишається незмінною. Відносини з МВФ є дуже важливими для нас, і ми продовжуватимемо виконувати домовленості з міжнародними партнерами. Оп. А так могли би просто ядерну зброю мати і всіх шантажувати, як мріє Давіда Рахамія. І не треба депутатів вмовляти голосувати за потрібні законопроекти. Отже, це були найголовніші новини станом на зараз, а більше читайте на сайті umn.ua. Для вас також доступні наші сторінки у соціальних мережах. Дуже дякуємо вам за підтримку і всім, хто може і хоче нам допомогти фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті, кнопка «Донейт», і можете зайти ознайомитись. Будь ласка, дякуємо. Дякуємо вам за увагу. Це були Назар Задарій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.